Пізнавана в цілому світі мелодія за мотивами українського Щедрика в концертній програмі проєкту, який на заході показала дружина президента України Марина Порошенко. Відтепер вона асоціюватиметься з мистецьким проєктом під амбітною назвою «Пазли вічності». Благодійний концерт під патронатом першої леді України пройшов у конференц-залі Лондонського кафедрального собору Святої Родини у Вигнанні, де тьмяне освітлення і джаз-тріо Наталії Лєбідєвої стали певним стилістичним дисонансом до вишитого рушника на дерев'яному розп'ятті. Організатори вважають, що так як частково повернуті Німеччини архіви з рукописами музики, відомі як архіви Баха, так і барокова скульптура Пінзеля є різними частинками, пазлами, які творять внесок України у світову культурну спадщину. Ми маємо на меті, щоб ці речі, ці скарби, які є по всьому світі і які є в Україні в тому числі, скарби, які мають світове значення, скарби, які пережили століття і які були перевірені часом, щоб вони були доступними світові і людям сьогодні, і щоб вони і сьогодні виконували ту місію і несли ту іскру, з якою їх створювали, і заради якої вони створювалися. Поки лунає Щедрик, на екран проєктуються фотопортрети Майдану у виконанні Ігоря Гайдая. Благодійні концерти пройшли напередодні річниці початку Майдану. Але і Пінзель, і Майдан, і Бах, і український фольклор тут були представлені у джазовій інтерпретації. Чому? Джазмена, в принципі, любое поле діяльності для імпровізації. У джазмена полем діяльності, приводом для імпровізації, умовно кажучи, може бути яка завгодно музика. Ми можемо знести межі одного стилю, які стандарти. І в цьому, власне, і полягає закон джазової музики, що ми виходимо за традиційні рамки будь-якої музики – бароко, класики, фольклору, не кажучи вже про джазові стандарти. Презентація мистецького проєкту «Пазли вічності» у Лондоні під патронатом першої леді України Марини Порошенко пройшла на ура. Церковна зала кафедрального собору Святої Родини у Вигнанні здригалася від джазового стандарту, від композиції Баха і навіть від танго. Дебют успішний, Лондон був у захваті. Безсумнівні герої вечора – 12-річні скрипалі Ілля і Тетяна, двомовні, як і нинішня Україна. От ми спочатку побували в церкві, де є декілька цих скульптур, а потім вже пішли в музей, де їх трошки більше. Особливо к ним дуже плохо відносились, коли розразилась Октябрьська революція, і їх просто на дрова ламили. Це просто кошмар. Ці скульптури деякі навіть не мають частини і залізні балки скріплюють руку там до тіла. Але ми вважаємо, що все одно те, що збереглося, має процвітати, тому ми створюємо такий проєкт. У нас є такий девіз, що з самого початку занять і завжди можна краще. І він саме не дає нам, задирати носик, як кажуть. Автори проєкту ставлять собі за мету зібрати на задекларовані благодійні цілі 2 мільйони доларів уже до грудня 2015 року. Ірина Таранюк, BBC Україна.